Операція «Приватизація». Фонд «Держмайна» чекає від парламенту повного розблокування великої приватизації, яку зупинили на час епідемії. Ціна питання – щонайменше 12 мільярдів гривень. Саме настільки поповниться бюджет, якщо нестратегічні держпідприємства викуплять і запустять у роботу. Першими хочуть продати гірничо-хімічну компанію, готель «Президент», державні «Обленерго» та кілька заводів, зокрема «Столичний більшовик» та «Одеський припортовий». У фонді запевняють, стежитимуть, аби покупці дотримувались усіх умов контракту. До процесу великої приватизації долучили і урядовий офіс так званих «інвестнянь». Там допомагатимуть інвесторам ефективніше співпрацювати з державою. Чим швидше буде реалізована політика приватизації, тим швидше ми підготуємо, залучимо інвесторів, і тим менше буде корупція в державному секторі. Як ви знаєте, що найбільша корупція в Україні знаходиться якраз в сфері державної економіки. Перше, обезпечити соціальну справедливість, щоб людей не звільняли. По-друге, треба уважно дивитися за екологічними умовами. Да? Оце такі дві класичні постприватизаційні умови – екологічна і соціальна. Приватизаційні процеси є дуже цікавими для нас, тому що вони дають можливість надавати перспективу покупки готового об'єкту для інвесторів. Для цього ми розробили низку інструментів. Один з них називається Ukraine Invest Guide. 26 інвестиційних об'єктів в сфері приватизації увійшли до цього гайду. І за останній рік ми змогли залучити увагу такої значної кількості інвесторів до приватизаційних процесів.